let it bang, bang. Друзі, вітаю! Давайте виймемо сьогодні прививку із виховательки і подивимося, який же прийом в наших нових місячках. Так як віддаю отчет, що все рівно знайдеться та людина, котра придбала від нас нові місячки, і по якійсь причині у нього буде поганий прийом, і будуть грехувати на місячки. Ну, для цього зараз ми попитаємося продемонструвати, як воно є насправді. Ну, дивимося. Тут одної нема, тут двох нема, ну і тут двох нема. Кстати, оці ще тогорічні. Це самі-самі перші. Вони хранилися не в дуже в якісних умовах. А, отут ще й. Вони хранилися, просто хранилися на полки та й все. Скоріше за все, це теж може бути причиною поганого прийому. І так, друзі, що ми маємо? Маємо от такий прийом. Місячки працюють. На сьогоднішній день, проробивши 9 днів вже прививку, я бачу, що воно все працює, зовсім ніяких нарікань у мене нема. Порівнюючи, якщо брати оригінальний код, ніякої відмінності. Все приймає при правильній, скажімо так, роботі. Є ли у нас хужий прийом, ніж цей? Звісно, що є. І він, скажімо так, хто аналізує свою роботу, він розуміє причини. Саме банальна можливість хужого прийому, ніж такий, бо такий прийом ми називаємо 100%. Навіть із того, що там нема по двох на кожній планки, ми все рівно його називаємо 100%, так як ймовірність, що ми навіть туди не поклали лічинку, вона велика, так як ми, скажімо так, питаємося зробити швидко, максимально, скажімо так, коротше, ви мене зрозуміли, так що банально могли не покласти. Ну, так же буває, скажімо, такі нюанси, що погодні умови. Якщо ночі був, скажімо так, приморозок, може погано повлияти на прийом. Дощ, сила сімей, порода сімей. Так як от зараз, маючи, скажімо так, на порівнянні і карніку, і карпатку, ми розуміємо, що карніка все ж таки хуже хоче приймати, чим карпатка. Якби це не знову, так і є, друзі, так і є. І, наприклад, якщо нам треба для прийому, ми все ж таки питаємося сім'ї держати карпатки, так як вони краще все ж таки стартують. Воспіталка, може, після того, як стартер прийняв, без різниці, чи то карніка, чи то карпатка. Тут головне стартурувати. Так що, друзі, нюансів дуже багато. Навіть то, що запечатаний маточник в стартері, якщо ви там не додивились десь і з того розподу, який ви формували стартер, вони потягли маточник десь в край і його вже запечатали, це теж буде говорити, приводити к хужому прийому. Він може так, все рівно він буде більше 50%, ну менше, скажімо так, 80%, так як от цей маточник буде приводити к таким послідствам. Так що, друзі, нюансів дуже багато. Місячки однозначно ідеально працюють, тут у мене вже ніяких сумнівів нема, поки ми ще, наприклад, не почали активно працювати, все рівно, знаєте, на душі є якісь сумніви, є якісь переживання і тому подібне. На сьогоднішній день, попрацювавши так, як попрацювавши, ми зрозуміли. Також відповім на коментарі, так як питали, як часто ми ставимо в сім'ю стартер прививку, ми кожного дня ставимо. Сьогодні забрали, от тільки що забрали годину назад і вже поклали нову. Це кожен день іде. Раніше, коли робимо перекидку в стартері, раніше ми робили кожен четвертий день перекидку. Ну, нам надоїло кожен четвертий день робити, почали робити кожен шостий день. К чому то привело? Воно привело к тому, що, скажімо так, маємо більше свободного времени, але оці два лишні дні все ж таки приводять к немного хужому прийому на п'ятий і шостий день, так як вероятно, що ми дали рамку розплоду, от, наприклад, першого числа, і потім аж шостого нам робити там перекидку, може привести к тому, що вони на ній запечатують вже маточник.
І це може привести к останнім дням хужому прийому. Після того, як зробимо опять перекидку порвемо маточника, опять їм дамо відкрити розпліт, все знову наладжується. І в цей круговорот, і ми собі, скажімо так, краще перекидку робити кожен шестий день і втратити якийсь там невеличкий процентаж прийома, так нам, на наш погляд, так нам більш вигідніше працювати. Так що, друзі, нюансів дуже багато, їх треба всі враховувати. Дуже легко аналізувати, коли у вас декілька стартерів. Бо якщо якийсь стартер починає притормажувати, ви зразу побачите. Якщо в одному досталі, ви бачите, що там все гарно прийняли, а в другому якась явна проблема, ви туди будете знати, що конкретно тут проблема. І туди дуже гарно, скажімо так, аналізувати і знаходити помилки. Бо коли робите на одному, ну, дуже складно аналізувати. Бо ви не знаєте, з чим порівнювати. Бо коли маєте два, бачите, тут все добре, а тут в сусідній погано, ви туди шукаєте, скажімо так, від'ємності між ними. І чим більше таких груп стартерів, тим краще ви наберетеся опиту і скоріше будете, скажімо так, навіть поглядом розуміти, де шукати проблему. Так що, друзі, прийом гарний, суперовий, вивод гарний, суперовий, місячки працюють, але зараз їх практично нема в наявності, залишилося буквально, коротше, активний сезон розпочався, все, що було в запасах, закінчилося, є тільки невелика фасовка, а на опт зараз, якщо 10 тисяч штук, то чекати, мабуть, аж до кінця наступного тижня. Якось так, друзі, ну все рівно, є, приймаємо замовлення, кому потрібно, просто з невеличкою чергою. Якось так, все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!